Луцький міськвиконком розглянув проект програми автоматизованої оплати проїзду. На думку начальника управління транспорту та зв'язку Володимира Степанова, вона дасть можливість точно облікувати пасажирів та плату, а також значно полегшить роботу водіям. У нас в автобусі присутній готівковий розрахунок, тобто пасажир повинен передати квитки водію, водій відволікається від руху транспортного засобу, приймає кошти, видає здачу, видає квитки. В тролейбусах також кондуктори, і це не зовсім зручно для пасажирів, і тому запропонована дана програма. Виконкомівці відразу поцікавились, коли та за якою порядковістю ця програма має втілитись у життя. Ви по програмі ставите строки виконання? Третій квартал 2019 року. Фінансове забезпечення програми передбачає 48,5 мільйонів. З них 40 має дати оператор. Скажіть, будь ласка, і тільки 6,5 дає міський бюджет. Наскільки ви прогнозуєте можливість виконання такої програми, коли левову частку коштів в реалізацію програми вкладає оператор? Це питання, за словами Володимира Степанова, з'ясовуватиметься шляхом домовленості з оператором. Член виконавчого комітету Ірина Чебелюк постійно та активно долучається до обговорень питань щодо проїзду у маршрутках. Тому вважає, що зміни однозначно потрібні. Щоправда, можливо, не так швидко вдасться їх впровадити. Зміни, які запропоновані даною програмою, це ще, як на мене, моя позиція, що це ще не так швидко все відбудеться, тому що є дуже багато запитань, які сьогодні навіть було недоречно ставити, тому що все буде залежати від того, яку систему запровадять оператори, про що говорили ми сьогодні, яким чином будуть відбуватися нарахування коштів для самих ж перевізників, чи влаштує їх ця система. Зрештою, чи запрацює обіцяна програма до третього кварталу 2019 року, вочевидь, покаже час. Наразі виглядає дещо дивною така увага саме до способів оплати на тлі жалюгідного технічного стану більшості громадського транспорту у Луцьку. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк.